До речі, це не перша провокація з боку політичних опонентів на адресу опозиційної платформи «За життя». Нагадаю, цього тижня представниця опозиційного блоку Вікторія Слободенюк двічі позивалася до суду щодо законності участі Юрія Бойка в парламентських перегонах. Проте ні 6-й апеляційний суд Києва, ні Верховний скарги не задовольнили. Ми надали виписки з державних реєстрів, з реєстру державних громадських формувань і з єдиного державного реєстру підприємства Організації України про те, що Юрій Анатолійович Бойко є співголовою партії «Опозиційна платформа за життя». Відповідно, він є членом цієї партії. Ми надали докази у вигляді протоколу з'їзду партії, на якому було висунуто кандидатів у народні депутати. Ми надали пакет документів, який був представлений в Центральну виборчу комісію для реєстрації всіх кандидатів. Усіх цих документах було повністю дотримано вимоги законодавства щодо їх змісту, щодо їх оформлення, щодо способу, який вони були подані.